після того, як ті, ну, як кажуть, втекли вони. Після того прийшли наші українці. Чекали? Чекали, так. Да. Це правда, це перед Богом клянуся. Вони позривали це місто, оце все вони позривали. Вони як відсіля, як кажуть, ну, тікали, да, допустимо. Ну, я так думаю. О, позривали все тут. Ми остались без нічого. Клуб, це вони все розбомбили. Ці ЛНРівці, вони мародери були, я вам скажу чесно. Вивозили тут, що могли. Ну, нічого, спасіба нашим хлопцям. Завжди нас підтримують. Оце тут солдати, хлопці, я не веду. Ми вже, я вже старий, що мені є. Главное, що хлопці в обіду не давали. Завжди поїсти, завжди. Оце прийдеш, хлопці нема. Приходьте, батько каже, приходьте. Все, все вам, ну, що є в нас, каже, чим ми раді, ми те вам дамо, поняли? А зараз, ну, може, я навіть не можу вам сказати точно, ну, може, до 100 чоловік, може, є, може. Всі, які, ну, повиїжджали, можна так сказати. Я, наприклад, зі своєї землі, я не хочу ніде їхати. Де б там ти не був, а кращий дом, ну, домівка, ну, це я все, що, як то сказав, не то, що, може, ви подумаєте, я в тому ділі, що спасибо вам, що ви приходите. Дуже тяжело, дуже трудно. Не хліба, ну як, солдати допомагають, да. Хата розбита, машина, все. Дуже тяжело, син, 18 років, він не думав, що таке. Дуже тяжело. Що є в машині? Хлопцям, спасибо, тут попросим, щоб завезли. Спасибо.